суботу вранці та напередодні увечері Одеса знову чула сигнали повітряної тривоги. На щастя, небезпека минула. Поки військові захищають регіон від російської агресії, за цивільним порядком продовжують стежити патрульні поліцейські. За добу патрульні поліцейські опрацювали 867 повідомлень. До відділків поліції доставили 15 порушників комендантської години. Перевірили 53 підозрілі особи, а також виявили 20 фактів керування транспортом у нетверезому стані. На одеських дорогах сталося ще дві аварії, внаслідок яких постраждали люди, повідомила Алла Марченко. В день на перехресті вулиць Овідіопольської дороги та Кордонної стався наїзд автівкою «Тойота» на мопедиста. В результаті ДТП мотоводія доставили до лікарні. На місці події працював слідчий та патрульні поліцейські. Друга подія сталася на вулиці Горіховій, що в Київському районі. Водій автівки «Лексус», за попередньою інформацією, не впорався з керуванням та скоїв наїзд на електроопору. Водія доставили до лікарні. На місці ДТП працював слідчий та патрульні поліцейські. За минулий тиждень патрульні поліцейські виявили 10 фактів, пов'язаних із розповсюдженням та вживанням наркотичних речовин. Чергового закладника затримали у п'ятницю. В день в Суворовському районі патрульні поліцейські звернули увагу на чоловіка, який нишпорив біля парканів. Побачивши патрульних, він почав тікати. Патрульні затримали чоловіка та під час перевірки його особистих речей було знайдено згортки з наркотичною речовиною. Під час перевірки його мобільного телефону були виявлені повідомлення з місцями розташування наркотичних речовин, а також описом згортків. Ще один наркозлочин в Одесі розкрили співробітники батальйону поліції особливого призначення. Посеред вулиці Миколая Троїцького вони затримали 33-річного містянина. Щойно той забрав зі схованки партію метадону. Одесит планував реалізувати її шляхом так званих закладок в різних районах міста, повідомили в прес-службі управління. Прибувши на місце події, слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції вилучила в одесита близько півсотні розфасованих доз наркотичної речовини. Також у чоловіка поліцейські вилучили і мобільний телефон з різного роду інформацією щодо його протиправної діяльності. За вказаним фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. В рамках кримінального провадження правоохоронці встановлюватимуть осіб, які постачали товар одеситу. Самому фігуранту за незаконне придбання та зберігання наркотичного засобу у великих розмірах з метою збуту загрожує ув'язнення строком до 10 років із конфіскацією майна. У музеї західного та східного мистецтва відбулося відкриття 4-ї всеукраїнської та міжнародної бієналі «Море акварелі». Цей ніжний букет написала одеська художниця Наталя Куліковська. Жінка розповіла нам, що створили її в травні. Настрій у ті дні був пригнічений, але в якийсь момент до художниці прийшло натхнення. Я відчула, що треба це виплеснути на папір. І хотілося чогось такого світлого, легкого, щоб воно дарувало якусь надію, якісь радісні почуття. І тому намалювала ці квіти. Всі ці квіти вони в мене, тобто з голови. Це не з натури, це повністю з голови. Виставка «Море акварелі» у Музеї західного та східного мистецтва відбувається кожні 2 роки, починаючи з 2016-го. На жаль, через ситуацію в країні робіт цього року значно менше, ніж у попередні, каже директор установи Ігор Поронік. Всього 11 стран і 84 роботи. В отличие от прошлого, где было около 80 стран и 300 с чем-то работ. Но тем не менее, життя триває, як то кажуть, да? Несмотря на то, что творится там за окном, мы продолжаем свою работу и надеемся, что это хоть как-то даст людям какую-то отдушину и впечатление. Поэтому работаем. Бієналі паралельно проходить в Одесі та італійській столиці акварелі – місті Фабріано. Цьогорічна спільна виставка – це одночасний і гармонійний творчий тандем, яскравий акт міжнародної підтримки України у воєнний час, каже куратор виставки Анатолій Кравченко. Перший відбір робіт пройшов в нас в Одесі, одеситів, буквально перед війною. І перший крок, який був зроблений з Оргвнеску, були перераховані кошти на ЗСУ.
Портрет жінки, що в'яже спицями, натюрморти та пейзажі. Мальовничий акварель тішить око відвідувачей. Одна з тих, хто сьогодні прийшла до музею – Ольга, майбутній іконописець. Також дівчина захоплюється акварелью. Ольга каже, що під час війни робити такі виставки дуже правильно. Очень успокаивает, дает какое-то настроение подходящее для того, чтобы жить, не унывать и все такое. Поэтому, да, акварель – это действительно очень нежная такая техника, умиротворяющая в какой-то степени, успокаивающая. Четверта всеукраїнська та міжнародна бієнале «Море акварелі» у музеї триватиме до 29 жовтня. День захисників та захисниць України продовжили святкувати і у вихідні. У суботу в Одесі на різних локаціях та відкритих майданчиках пройшли благодійні концерти та волонтерські акції. До збору коштів на потреби ЗСУ міг долучитися кожен. Сьогодні кожен українець воює на своєму фронті, наближаючи нашу перемогу. Одесити, в свою чергу, допомагають ЗСУ донатами. Я доначу, я плачу податки, я ще вчуся, ось маленька дівчинка. Ми допомагаємо фінансово. Більше, звісно, моя допомога зараз направлена на внутрішніх переселенців, тому що я, як мама, можу допомогти віщами або чим-небудь діткам і так далі. Тобто, в принципі, я думаю, що більше зараз я допомагаю людям, тому що і конкретно ЗСУ можу допомогти тільки фінансово. Донатимо. По можливості. Тільки грошима тоді купити. Коли пенсію отримуємо, щось відсилаємо, так. Сьогодні головне завдання України – вистояти та перемогти. Наступним етапом буде відновлення країни після війни. І одесити, у свою чергу, сподіваються на певні зміни на краще. Потрібно змінювати багато випадків наших депутатів. Тобто читаю, чую, як вони себе негідно ведуть, тобто отут. А в простих людях, тобто вони дуже допомагають, більше, як наші там високопосадовці. Єдине, щоб у нас були керівники теж щирі і щоб любили нашу державу і робили все те, що потрібно для її розвитку і для щастя людей. В країні, особливо на верхушках, дуже багато зрадників, як показав навіть Херсон, який здали в перший день. І хотілося б, щоб це все-таки почистили, убрали, щоб більше такого не було, щоб ми були впевнені в наступному дні, що такого не буде. Віра. Тобто я дуже вірю, підтримую по можливості. І от коли кілька днів назад дуже багато ракет, в метро люди співали пісню. І я тут була і з ними співала цю пісню. «Очі токі стоїть, біла гривонька», інші пісні вони співали. Сиділи з дітьми в метро і співали пісні. Я не могла їх більш нічим підтримати, тільки цією піснею. Війна принесла українцям багато горя і водночас об'єднала всіх жителів нашої країни. Незважаючи на труднощі, люди продовжують вірити у якнайшвидшу перемогу ЗСУ, допомагають та підтримують один одного. Мешканці Одеси поділилися з нашими кореспондентами, чим найбільше захоплює український народ. Воля. Воля до життя, воля до свободи, мужність. Я люблю український народ за те, що ми такі прості, сила в єдності, як говорять. Це правда. Тобто ми друг друга підтримуємо. На самом деле зараз країна дуже об'єднилась, люди об'єднились між собою. І це не може не радувати нас, як народ, що ми підтримуємо друг друга із-за границі. Вони дуже дружні, вони щирі, вони люблять свою батьківщину і готові віддати все за свою землю. І скільки років вже більше ніж 500 років ми змагаємося за те, щоб мати незалежність. І мені дуже хочеться, і я сподіваюся, що зараз ми її будемо мати. З понеділка, 17 жовтня, на Одещині відновиться освітній процес у режимі офлайн. Згідно з розпорядженням голови регіону Максима Марченка, в очній та змішаній формі навчатимуться школярі в установах, де є укриття, обладнані належним чином. Інші продовжать навчання в онлайн-форматі. Нагадаємо, всі школи Одеської області перевели на дистанційку з 11 жовтня після масованих ракетних ударів РФ по Україні.
55 вогнеборців гасили пожежу в Одеському вищі. Ввечері в п'ятницю до служби порятунку надійшло повідомлення про загоряння будівлі політехнічного університету на проспекті Шевченка. Як виявилось, загорілось електрообладнання в приміщенні на третьому поверсі шестиповерхового навчального корпусу радіоелектроніки. За півгодини вогонь було ліквідовано. Ймовірна причина пожежі – аварійний режим роботи електричного зарядного пристрою, повідомили в прес-службі ДСНС регіону. Збитки та деталі наразі встановлюються. В останній тиждень ворог все частіше завдає ударів по об'єктах критичної інфраструктури України. Часткових руйнувань зазнають тепла і електростанції. У деяких регіонах спостерігаються перебої з електрикою. На Одещині, кажуть фахівці, ситуація стабільна. Несправності в електромережах вдається швидко усувати. Електричні сіті дуже розвиті, вони закольцовані, вони мають великі розвитлення. І переключення те, которые актуальны, можно сделать всего лишь там за несколько дней, несколько часов. Все зависит как бы от того, какой регион надо подключить, какой отключить. Набагато небезпечніше можуть бути пошкодження теплових і особливо атомних електростанцій. Однак, за словами професора Баласаняна, ці станції сконструйовані таким чином, що ракетами типу «Іскандер» чи «Калібр» істотно їх пошкодити неможливо, навіть при прямому попаданні. Сам собою реактор представляє металічну таку бочку, толстостенну, там, толщина, мабуть, металу, там, полметра, метр. Вот. Ну, еще это все в бетонной оболочке тоже, многометровой железобетонной оболочке. Ну, кто видел блоки, они такой цилиндрический вид имеют. Поэтому защищены как бы при разработке их от падения, ну, любого самолета, который существует на Земле. Там 200 тонн весят самолеты больше, если попадают напрямую, разрушения не происходят. Ну, и считается, что даже тактическое ядерное оружие они выдерживают. І все ж напередодні зими та нового опалювального сезону перебої з електрикою можуть створити проблеми навіть для мешканців відносно спокійного Одеського регіону. Справа в тому, що з метою економії дорогого газу комунальники мають намір знизити виробництво тепла. Якщо звичайно до 20 мільярдів кубометрів накоплюють в хранилищах підземних, то в цьому році, по-моєму, це 12-13, тобто в півтора рази менше. Але за зиму ми використовуємо 12-13. Поэтому, поэтому, да, всегда брали з великим запасом, зараз взяли, мабуть, без запасу, але от як правительство говорить, що буде знижена температура в помещениях, ну, снижається температура носителя, менше греється вода для отоплення, на, там, не знаю, там, на 5, на 10, на 15 градусів, мабуть, менше будуть. Ну і, відповідно, температура в помещеннях упаде на 3-5 градусів. Тобто в середньому температура в квартирах одеситів може бути на рівні 16-18 градусів тепла, що закономірно змусить багатьох опалюватись додатково електроприладами. Детальніше про перспективи зимового сезону та про те, чим краще обігріти свій дім, дивіться у підсумковій програмі «Про головне» у неділю. Одеські волонтери передали захисникам на південному напрямку перші мобільні лазні. Нагадаємо, проєкт розробили ще навесні. Тоді було зроблено частину роботи, але довелося зупинитись через брак фінансування, згадує один із ініціаторів Ігор Яковенко. Почали в травні, потім зупинилися в травні, ну, тобто зробили за травень там, початок одного контейнеру. І потім майже 4 місяці вони стояли, поки ми вирішували питання з фінансуванням. А вже в серпні було виділено кошти, і, ну, відповідно, зараз, я думаю, що ми закінчимо за кілька тижнів. Кожен комплекс виготовляють із простого вантажного контейнера, розповідають волонтери. Ми повинні зробити його теплим, щоб наші вояки могли митися, купатися навіть в зимовий час. Тому він утеплюється, гідроізолюється, начиняється різноманітною апаратурою, такою як баки для води, піч, котел, електроніка різноманітна. Кожен контейнер поділений на три блоки. Є роздягальня, власне душова кабіна, а позаду в окремому секторі знаходиться технічне обладнання. У лазні встановлені дві ємності, у кожній 1000 літрів води. Завдяки кранам з дозаторами вона витрачається дуже економно. Без дозаправки в душовій зможуть помитись 40-50 чоловік.
Даний об'єкт чим хорош, в тому, що він буде як працювати зиму, так і влітку. Є котли, які будуть працювати як від твердотоплених, так і в електричних. Він буде мобільними. В подальшому ще розглядаються варіанти, щоб поставити дані контейнера на пересувну базу, щоб вони могли в будь-який момент до будь-якого місця. Одна з головних умов, які поставили військові, щоб комплекс міг працювати навіть у місцях, де немає доступу до електромережі. Завдяки цьому ми поставили не звичайні там електричні бойлери, а побічного нагріву. Тобто вони гріються від котла, від гарячої води. А якщо є можливість підключити до зовнішнього джерела електрики, то в такому разі вже підключаються до електрики. Вартість однієї польової душової – близько 500 тисяч гривень. Її виготовлення триває 3-4 тижні. Перші два контейнери вже передали бійцям на фронт. За наявності фінансування волонтери планують створити ще дюжину таких лазневих комплексів, щоб забезпечити потреби воїнів на передовій. Дуже скоро на небі почнеться черговий коридор затемнень. 25 жовтня нас очікує сонячне, а 8 листопада – місячне. І саме це, говорить астролог, буде впливати на всі події на Землі. В тому числі це стосується і військових подій. З кінця жовтня, за словами астролога, нас чекає доленосний час. Є така от реперна точка в історії України і в происходящем во всем в мире, да? Это 22 ноября. І ми должны просто быть морально готовы к тому, что события могут развиваться неординарным способом, не всегда приятным способом, и будет накаляться ситуация. И будет накаляться ситуация в средствах массовой информации, и во всевозможных источниках, я не знаю, там в группах в Телеграме и так далее, да? То есть будут представляться события в искажённом формате и в нагнетенном формате, чтобы создать вот эту эмоцию страха, чтобы создать эмоцию агрессии, чтобы дожать и повернуть ситуацию в нужном русле для тех, кто стоит за спиной сильных мира сего. Це астрологічний рік, який для України почався 24 серпня 2022 року і закінчиться в серпні 2023 року, буде напряму пов'язаний з поведінкою міжнародних партнерів, говорить астролог Тетяна Літвінова. І саме воно може таїти в себе не зовсім приємні сюрпризи. И в течение этого года будет открываться ситуация относительно того, кто же на самом деле нам готов оказать поддержку, а кто нет. И события будут развиваться тоже очень неординарным способом, потому что, может, неожиданно те, кто был нашим союзником, окажутся не совсем нашим союзником. И те, от кого мы не ожидали, на самом деле окажут нам поддержку и помощь. То есть очень много неожиданностей будет связано именно с внешними связями и с союзниками. Що стосується закінчення цієї страшної війни, то тут прогнози зірок вже змінювалися. Спочатку нам обіцяли, що це відбудеться ближче грудню цього року. Але, за словами астролога, зміни у світі відбуваються на всіх, в тому числі і тонких планах. Про те, коли закінчиться війна в Україні, які події чекають на Одесу та Херсон і чого не варто робити в коридор затемнень, дивіться в підсумковій програмі у неділю. Творчі люди по-своєму сприймають навколишній світ і незрозумілим чином заздалегідь відчувають події, що наближаються. «Передчуття» – так і називається фотоекспозиція, яку представив у будинку музею Блищунова фотограф-початківець одесит Олександр Олевич. На знімках порожні пляжі під похмурим небом кожен кадр пронизаний тривожним і трохи сумним очікуванням того, що буде. Ідея зародилась немножко спонтанно. Я очень хотел найти безлюдный пляж именно в более-менее теплое время года. Это был август 2021 года. Я просто взял фотоаппарат, вышел пойти прогуляться по берегу, пока никого нету. Ну и фотографировал, что есть. Это довольно сложная задача, особенно для новичка, показать через без людей, без стафажа, без эмоций ту глубину состояния, через графику, через линию, через геометрические формы, чтобы это было близко, понятно и ощущалось зрителем. Единый темный кадр привертает погляд. На нем фотограф зафиксировал рідкісне оптичне явище гало – кільце світла навколо сонця. В экспозицию, рассказывает автор, фотография потрапила не випадково. Была достаточно теплая зима. Вот. И, проходя мимо одного пирса, зашел посмотреть его, сфотографировал, потому что было очень туманно. В каком-то смысле
оставленный пирс, предчувствие того, что рано или поздно что-то заканчивается и что-то потом начинается. Ідея, що прийшла спонтанно, буквально через півроку, з початком війни, набула нового сенсу. Проект назвали «Одеса – не оксамитовий сезон». У ньому поєднали роботи довоєнного та воєнного періоду різних одеських фотографів, розповідають працівники музею. Это истории через объекты тоскливого такого вот пляжа с предчувствием событий. Это здесь и сейчас зерновой коридор, наши нетуристические перекрытые пляжи. Это те разрушения, которые здесь были, и, может быть, это грусть по прошедшим временам. Усі ці кадри поєднує одне – море, каже ще один учасник виставки, журналіст та фотограф Михайло Штекель. Я вважаю, що море – це певна індульгенція для Одеси. В нас дуже багато різних проблем у місті, але коли вони всі на тебе якось навалюються, ти завжди можеш прийти на море та якось відпочити душею, розумом, тілом, якщо це літо, якщо немає мін біля узбережжя. Про міни і загалом про те, яким було це літо на одеських пляжах, яскраво розповідає кадр Юрія Бершацького, третього учасника проєкту. Он вроде бы как простой, но он очень как бы четко отображает то, что происходило этим летом. С одной стороны, вот эти вот значки мин, а с другой стороны, люди, которые рвались на этот пляж, которые вот ну, очень хотелось, и несмотря на эту опасность, хто-то нарушав, сидів на пляжі з дітьми. Пляжний сезон, який цього року практично не відбувся, став для Одеси теж свого роду прильотом, зазначає фотограф. Тому його серія робіт отримала назву «Пляж наш» із знаком питання в кінці. Вроде бы как нічого не змінилось, вроде бы как пляжі остались наші, вони не захвачені ворогом, но попасть ми на них не можемо, у нас їх отобрала війна. Поэтому вот такой вот вопрос – пляж наш? Фіксувати все, що відбувається сьогодні в Україні, необхідно, вважає Михайло Штекель, який уже багато років фотографує війну на сході країни. Я брав якось інтерв'ю в Авдіївці на Донеччині у людини, сапера, капітана інженерних військ. Зробив фотографію, не дуже якісно справді. Він не хотів фотографуватися, обличчя майже не видно, не можна побачити. Він там якусь гранату там тримає в руках. І десь за кілька тижнів після тієї фотографії він втратив обидві ноги і помер внаслідок травматичної ампутації. Кожен кадр – це спроба зберегти у пам'яті події, місця та людей, майбутнє яких під загрозою, і донести ці спогади до наступних поколінь українців. Будь-який спогад зафіксований, він буде мати значення там, через 10, через 20 років, щоб ми пригадали, що це було, щоб ми не забули те, що з нами відбувалося.